Депутату Житомирської облради, власнику торгового центру повідомлено про підозру у шахрайстві. Депутату Житомирської облради, власнику торгового центру повідомлено про підозру у шахрайстві, повідомляє рупор новини Житомира. За процесуального керівництва Офісу генерального прокурора повідомлено про підозру чинному депутату Житомирської обласної ради за фактами шахрайських дій та підроблення документів. За даними слідства, у 2021 році депутат побудував та ввів експлуатацію у Житомирі торговий центр. Надалі він реалізував механізм отримання дешевої електроенергії від АТ «Житомиробленерго» для забезпечення функціонування об'єкта нерухомості. Для цього при укладенні договору на електропостачання підозрюваний використав підроблені документи, які підтверджували розміщення за адресою ТЦ житлового будинку. Це гарантувало отримання електроенергії за побутовим тарифом, що в 2,5 разів нижчий за комерційний. Власник торгового центру надавав приміщення в оренду введеним в оману підприємцям і отримував від них компенсацію за електроенергію відповідно до комерційного тарифу. Загальна торговельна площа будівлі становила 2100 квадратних метрів. Внаслідок протиправних дій державним енергокомпаніям завдано 3-4 мільйони гривень матеріальної шкоди. Досудове розслідування здійснюють слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України, оперативний супровід СБУ.